Центр надання адміністративних послуг у Тернополі працює з квітня цього року. Відтоді сюди за послугами звернулось понад 3 тисячі людей. Ми видаємо тут документи дозвільного характеру, також адміністративні послуги міської ради і неадміністративні послуги. Загальна кількість цих послуг складає понад 60 видів. Найчастіше приходять по земельних питаннях. Людей в день буває 15, 20 до 30. Інколи буває і більше. Перелік послуг з часом змінюється. Одні скасовуються через зміни у законодавстві, інші додаються. Серед таких – видача українських паспортів. Їх громадяни вже у жовтні отримуватимуть не у паспортних столах, а у центрі надання адміністративних послуг. Міським головою та головою управління Державної міграційної служби у місті Тернополі було підписано угоду про співпрацю щодо надання адміністративних послуг Державної міграційної служби через Центр надання адміністративних послуг. І, власне, з наступного місяця ми плануємо розпочати видачу у Центрі надання адміністративних послуг паспортів громадянам України по досягненню 16-річного віку, а також у зв'язку із зміною прізвища, імені та по батькові. Перед тим, як розпочати прийом документів та видачу паспортів, адміністратори центру пройшли навчання у паспортному столі. Тепер чекають напливу відвідувачів. Коли ми проходили стажування, то там досить, там безперервна черга. Одне і друге. Ну, до 100 чоловік, так як нам говорили. Збільшувати кількість адміністраторів керівництво центру поки не планує. Проте в перспективі видача і закордонних паспортів. Для людей же такі зміни на краще, кажуть чиновники, бо всі необхідні послуги вони зможуть отримати в одному приміщенні.